До складу Вільховецької об'єднаної громади входять 6 населених пунктів: це Вільхівці, Вільхівські Лази, Добрянське, Вільхівчик, Сасово і Раково. Михайло Цірик, голова громади, каже, від таких змін одні плюси. Це позитивно вплинуло і на наповнення бюджету. Згідно закону про бюджет, 60% податку на доходи з фізичних осіб зараз потрапляють вже не в райони, а в бюджети об'єднаних громад. Плюс ця освітня субвенція і медична субвенція, і додатково нам було виділено на розвиток інфраструктури майже 8 мільйонів гривень. Дороги відремонтували швидко і якісно. І з цим погоджуються жителі громади також. Кажуть, окрім хороших автошляхів, змінився на кращий благоустрій сіл. А завдяки освітній субвенції школи отримали нове обладнання. Загалом люди дуже задоволені тим, що таки об'єдналися. Добре відгукуються і про свого голову. Великі зміни, забезпечення партами, встановлення вікна, книжки закупилися, дуже велика робота вже зроблена. Люди отримали гроші, значить, є з чим орудувати. Є. Дороги ся правлять, уже дивіться, обладається файно все. Клуб вже такий був, хлів колхозний. Дуже великі зміни, ми настільки щасливі, дуже багато чого зробилося. Все ся змінило, центр ся змінило. В школі поміняли все, в Вільхівчику вже дорогу вчинили кілометр. Село стало краще якби виглядати тим, що почалися зміни, замітні, того, що якби стало майфайно. Дорога зробили, благоустройство дуже хороше, в основному хорошо. За рік зробити то теж треба, гроші треба, командира хорошого, народ довольний. Нещодавно у Вільхівцях встановили 4 дитячі майданчики. 3 із них – на базі дошкільних навчальних закладів, 1 – у центрі села. Кошти виділили із місцевого бюджету. Діти граються, задоволені, територія чиста, далеко від центральної дороги. На це у нас пішло біля 160 тисяч гривень, на ці всі майданчики. За словами голови громади, до нього протягом року надходило чимало звернень від людей. І, напевно, саме через реакцію його команди на них місцеві жителі задоволені результатами об'єднання. Бюджет на цей рік був з нами так складений депутатським корпусом, що забезпечений розвиток практично всі напрямки діяльності нашої громади. І дошкільні, і навчальні, і лікарні, ФАП, інфраструктура. Освітлення, там, включає дороги, вже не буду говорити. Все це пов'язано з тим, з процесом децентралізації, що є прямі міжбюджетні відносини, такі самі, як в містах обласного значення, де громада сама визначає свої пріоритети. Зараз в об'єднаній громаді наполегливо готується до новорічно-різдвяних свят. У всіх закладах нашої громади будуть проведені святкові заходи, пов'язані з святкуванням Нового року. У центрі громади встановлена вже зараз головна ялинка громади. Встановлені дерев'яні будиночки, в яких будуть продаватися, виставляти свої вироби жителі нашої громади. За словами голови, усі зміни відбулися завдяки свідомості місцевих жителів і прийняття нової системи. Хоч першими бути завжди складно, переконує, громада впоралася. І сподівається, що надалі люди бачитимуть тільки позитивні зміни. А згідно ухваленого державного бюджету на 2017 рік, фінансовий ресурс місцевих бюджетів дорівнюватиме 424 мільярдам гривень. Порівняно із 2016 роком зростання на 28%. Прогнозний обсяг доходів місцевих бюджетів на 2017 рік становить 185 мільярдів гривень, що ще на 25% більше, ніж у цьому році. Тож в об'єднаних громадах сподіваються, що новий рік стане для них ще більш успішним.